Це угода про асоціацію чи це рабська угода? Тобто 32 види чи 34 види товарів, які виробляє Україна. В будь-яку секунду Європа може нам заборонити завозити до себе, а ми до себе 3 чи 4. Маніпуляція. Євросоюз не забороняє ввозити якісь товари, але на 36 категорій товарів діють безмитні квоти. Це означає, що експортери не платять миту за ввіз певного обсягу продукції. А коли квоти вичерпані, товари все одно можна продавати до Європи, однак вже зі сплатою мита. Вони сьогодні взимку закупили газ по найнижчим за останні 10 років цінам газу. А людям вже продають вдвадорога той газ, який купили влітку за дешево. Маніпуляція. Ціни на газ не можуть змінюватися одразу після їх зміни на світових ринках. Їх змінюють раз на місяць. До того ж, населення може обирати між двома різними тарифами. Перший, щомісячний, залежить від зовнішніх цін. Це 6 гривень 33 копійки. Другий, річний тариф, нині на 2% вище щомісячного. Останній фіксований на цілий рік, тож українці будуть платити помірну ціну незалежно від ринку. Питання в тому, що багато законів, в тому числі медична реформа, безкоштовну ж медичну реформу скасували. Неправда. Хоча Конституція і визначає, що медична допомога в Україні надається безоплатно, по факту ж безоплатної медицини в Україні давно немає. Майже половина витрат на медицину надходили з кишень пацієнтів. Зараз медреформа визначила гарантований пакет послуг і ціну на них. Вони оплачуються з державного бюджету і є безоплатними для українців.